Священний для мусульман місяць Рамазан у Криму почався з облави окупантів. Російські силовики вдерлися до оселі делегата Курултаю Мустафи Мустафаєва у Бахчисараї. Вкотре причиною назвали пошкодження залізниці у Поштовому Бахчисарайського району. Після обшуку Мустафу Мустафаєва разом з племінником Шевкетом Ергашевим затримали та відвезли до окупаційного ФСБ. До оселі делегата Курултаю окупанти навідуються не вперше. Минулого разу вони приходили у листопаді 2017 року. Я думаю, що це був не останній обшук. Я хочу побажати сил та терпіння нашому народові і не мати ілюзій. Сьогодні прийшли до одного, а завтра до будь-кого іншого. Після окупації Криму Мустафа Мустафаєв відвідував російське судилище над кримськими татарами та навіть був свідком захисту заступника голови Меджлісу Ільмі Умєрова. Нібито пошуки партизан, які пошкодили залізницю у Поштовому, за місяць стали головною причиною облав у Криму. За даними правозахисників, йдеться про більше 20 випадків. Окупанти приходять навіть у вихідні, що свідчить про терміновість і поспіх у так званих пошуках диверсантів. Значна частина кримсько-татарського народу змушена зустрічати Рамазан в окупації під загрозою російських репресій та знущань, заявив президент України з нагоди початку священного для мусульман місяця. За словами Володимира Зеленського, чимало мусульман України зустріли Рамазан під обстрілами чи в боях на передовій. Я не маю сумніву, ми повернемо свободу, повагу, безпеку усій нашій державі, усім громадам, і хай сила молитви у цей священний місяць допоможе нам в очищенні України від російського безбожного зла, від тих, хто не вірить ні у що насправді. І саме тому здатний на такий терор. Хай наступний Рамадан почнеться у мирі і на всій вільній від Росії українській землі. Рамадан Мубарак. До співвітчизників в окупації звернувся і муфтій Криму Айдер Рустемов. Він нагадав, що Рамазан – це місяць піднесення, прагнення та очищення. Це час молитови посту, а на шляху до гармонії не може бути перешкод. Навіть попри те, що вже вдруге мусульмани України зустрічають Рамазан в умовах повномасштабної війни. А найкраще, що ми можемо зробити в цей благословенний місяць, це наблизитись до нашого Господа через піст і добрі вчинки, бути єдиними і боротися проти зла, відстоюючи правду та істину, захищаючи честь та рідну землю. Віримо, діємо і разом йдемо до перемоги. Фортеця Бахмут стоїть і буде стояти. Слава Україні! Героям слава! Окупанти під Бахмутом видихаються. Українські воїни скористаються нагодою, як це було під Києвом. Про це заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Він пояснив, що основними силами на цьому напрямку є найманці ПВК «Вагнер», які мають колосальні втрати в надії за будь-яку ціну взяти Бахмут. Українські оборонці мужньо витримують постійний вогонь ворожої артилерії та авіації. Близько півроку росіяни намагаються заволодіти важливим містом на сході, що відкрило би шлях до Костянтинівки. Штурми фортеці постійні, зазначають у Генеральному штабі. За даними аналітиків Deep State, окупанти насичують напрямок новими штурмовими групами, щоб продертися до середмістя Бахмута. У Генштабі помічають вербування російських строковиків для підсилення напрямків ближчих до Криму. В одній із військових частин, що дислокуються у Південній Осетії, проводиться активна робота зі строковиками щодо підписання ними контрактів і подальшої участі у бойових діях на території України. Встановлено, що у період з 1 по 10 березня контракт підписали понад 50 російських строковиків.
Вони, не отримавши належної бойової підготовки, відправлені у Мелітополь Запорізької області. Сезон бойових карасів ще попереду. Начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня анонсувала нові вибухи в окупованому Севастополі. Жодних подробиць Наталя Гуменюк розкривати не стала, але натякнула, що військові саме прикормлюють карасиків. Нагадаю, що потужні вибухи пролунали в Севастополі напередодні. Південна бухта зазнала удару морських дронів у комбінації з повітряними. Окупаційна влада запевняла, що всі цілі знищені і все під контролем. Однак морський рух у бухті тимчасово закрили, а кораблі Чорноморського флоту вивели подалі у море. А наприкінці жовтня минулого року морські дрони пошкодили тральщик Іван Голубець та фрегат «Адмірал Макаров». Окупанти називали їх дітьми Росії та збиралися асимілювати. 15 юних українців знову вдома. За даними організації Save Ukraine, яка допомогла з поверненням, дітей депортували з окупованих Харківщини та Херсонщини та відвезли до Криму на так зване перевиховання. Однак після деокупації восени минулого року росіяни відмовилися організувати повернення дітей, і батьки залишалися з цією проблемою сам на сам. Сказали, что нас отведут в Псков. Отвезут. Куда? Псков, где-то там в России. Типа, там интернат, а там вас уже усыновлят. Ну, вы говорили, что у вас мамы, папы. Да, мы говорю, от нас родители не отказывались, типа, никак вы нас не отвезете никуда. А они? Они говорят, от вас отказались. Я звоню маме, мама говорит, вы что, говорит этой директору лагеря, вы что, вообще больные? Я такого не говорила, зачем вы детям, типа, врете? А она говорит, все равно вы их не заберете, это дети России будут. За останніми даними Національного інформаційного бюро, на території України повернулися 308 дітей. Усього окупанти депортували більше 16 тисяч неповнолітніх українців, повідомляють на платформі «Діти війни». Утім, окупанти відкрито розповідають про примусове вивезення з України майже 750 тисяч українських дітей. Щонайменше 84 з них отримують у таборі Лучистий в окупованій Євпаторії. Там і в інших місцях тримання їм намагаються насадити любов до Росії. Український прапор здійняли в окупованому Криму. Його помістили на вежі у селі Совук-Сала або ж Грушівка, що неподалік Судака, повідомив голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Місцеві партизани постаралися. Державний стяг встановили на висоті кількох десятків метрів. Ані окупаційна влада, ані посіпаки, схоже, не помітили відчайдухів. Скоро синьо-жовті прапори знову майорітимуть всюди над вільним півостровом, прокоментували у представництві президента України в Криму. А поки це символ спротиву російським загарбникам.